оптимістична. Та да, дві ноги. По суті. Давай, доводимо. Непрості земляні боги. Люди, які за допомогою вроджених або набутих знань можуть приносити користь або шкодити комусь. Важливо, що є цей пункт. Вроджені і набуті. Вони щось знають, при тому це можна дізнатися, набути. В такому разі непростим можна стати, дізнавшись щось. А вроджене? Їх цікавили аннені сни. Це вроджене чи набуте? Сталося від Морфію набуте, але сталося лише в Анни. Морфій щось відкрив, значить вроджене. Анна дещо мені пояснила, я дечого навчився, набуте. Анна казала, що не кожен засвоїв би її науку, мусить бути якісь риси. Риси – це головні сюжети, це інтонації. Інтонації роблять голос, щось властиве і незмінне. Піддається хіба що імітації, щоб імітувати, потрібно знати. Імітація є знанням, тому що знання є імітацією. Їх цікавило, що знає Анна про щось, чого вони не дізналися. Значить, їхні знання не безмежні. Їх потрібно їм набувати, нанизувати на риси. Непрості різні, набути всіх знань комусь одному неможливо, але кожен чомусь вибирає якісь певні галузі знань, залежно від рис. Вони усякі – корові, кінські, коточі, песії, курічі, гусії, жабі, риб'ї, мишені. До усякої живини, що із кожної живини уживає густ. Ще є тетєр, вовкун, градівник, хмарник, верхоблюд, ще є віжлун і віжлунка, але найголовніший – паїльник, прем'юмник. Найсильніше діє примова, говорення, бай. Бай – це не слово. Бай – багато упорядкованих слів. Бай – уже історія. На різні причини є інший бай. Баї є сюжетами. Баянь – оповідь, оповідання історії, сюжету. Причини теж мусять бути сюжетами, а щоби знайти на них бай, треба їх оповісти. В такому разі оповідь впливає на вибір оповіді, і тоді вибрана оповідь оповідається. Оповідається бай, який впливає, діє на попередню оповідь причину і допасовує то, куди вона попростує після оповіді баю до оповіді наслідку. Виходить, що самі оповіді, оповідь є всіма діями, а всі дії – оповідями. Серед непростих баївник на першому місці. Його вроджені знання, як оповідати, слух, артиляція, голос, інтонація, ритм і темп, нанизують на себе набуті, що оповідати. Непрості мусять знати, що оповідати. Їм потрібні чиїсь оповіді.